Якщо не брати фізкультуру, то який у тебе найулюбленіший предмет був у школі? Географія. Серйозно? Любив столиці, там, все Я це? дуже сильно цьому був. Я завжди там робив однокласників. Класно, міста грали, да? Ну, і в міста грали, і там казали, скільки там країн там у ЄС, там і це все. Я вже не пам'ятаю, але тоді я був.